саме Європейський Союз і деякі українські експерти вважають, що Україна 2 тижні затягувала визнання фактично цієї загрози. Тепер визнала, але дехто ж з експертів називає подяку Україні такою саркастичною. І ще кажуть про те, що після Вагнергейту українській державі не дуже довіряють в питанні, скажімо, тим, що ділилися з нами розвідданими Сполучені Штати Америки. Чи є така проблема? Чи взагалі існує зараз тертя якісь між Сполученими Штатами і Україною? Ну, ми знаємо, дійсно, на початку тижня такі відомі світові відомства, як Politico, Wall Street Journal, New York Times, вони попереджували Україну, зокрема навіть журналісти-спеціалісти, що дійсно на кордоні з України, з Російською Федерацією, Білорусі відбувається таке скупчення військової техніки. Всі ми розуміємо, що після навчання Захід-1, Запад-1 ці війська не повернулися назад до Сибіру, вони залишились десь, і це на кордоні. Тому, можливо, це була проблема такого швидкого невизнання, тому що ми знаємо, що завжди Україна користувалася розвідданими, які надавали їм Сполучені Штати Америки. І Агентство національної безпеки, і так само Центральне розвідувальне управління, вони давали, і в них є свої інсайдери, навіть всіх журналістів серед інсайдерів. І це дуже було позитивним, що Сполучені Штати швидко відреагували і намагалися найшвидше довести до вищих кіл правлячих України. І, можливо, це була помилка, що швидкого визнання з боку України не відбулося. Але вже після останнього візиту сьогодні повернувся пан Єрмак з паном Кулебою з Сполучених Штатів, з Вашингтона, і Ентоні Блінкен, і нагадував ще раз, що я навіть впевнений, що в кулуарах були перемовини про те, що чому не було швидкої реакції України, зокрема Служби безпеки України, Міністерства оборони і інших відомств. Це була помилка, на мою думку. На ваш погляд, країна, якою загрожує такий великий сусід зі Сходу, чому вона дозволяє такі помилки собі? Ну, дивіться, ми знаємо, що зараз хтось із експертів також говорив, що після так званого аншлюзу Білорусі у нас територія з ворогом збільшилась на ту територію, яку межує Україна і Білорусь. І тому це було дуже з точки зору зовнішніх наших відомств, дипломатичних відомств, це була велика поразка, що швидко не змогли повідомити і навіть довести до українців і підтвердити, що факт наявності цих військ на території близького кордону, він був підтверджений. Тому... Ви чули слова президента про ці речі? Він сказав, там лунало слово паніка, і що її не треба роздмухувати, що Україна готова дати відсіч. Експерти кажуть, що в принципі дуже важко давати відсіч першій армії в Європі і другій армії в світі, якої Російська Федерація, взагалі зупиняти. Що ви скажете з цього приводу? Ну, дійсно, це не була паніка. Є раціоналізм, є якась розумна виваженість з точки зору відомств. І те, що ми, наприклад, швидко не реагуємо на дану ситуацію, це, можливо, тільки буде погіршення наших двосторонніх відносин з Сполученими Штатами Америки. Ну, але, зрештою, є позитивний шлях того, що зараз відбуваються певні підписання певних хартій. Але, зрозуміло, з точки зору символізму, це правильний, позитивний рух. Але потрібно реалізовувати вже більш конкретні рішення. Коли міністр... Я, до речі, не можу зрозуміти, мені пояснювало, що хартія була підписана давно, там є просто... Це другий етап, так. Один із етапів чи продовження. Про що вона? Чесно, я особисто не знайомий з який там текст наповнення, але зрештою, так як і колись було, що перше це співпраця в сфері оборони, співпраця в сфері налагодження двосторонніх відносин. Тобто з старої хартії, яка була підписана ще раніше, не дуже багато чого змінилося, але те, що сам факт, то те, що з Саліваном зустрілися, з пані Вікторією Нуланд. До речі, вчора у вас цікавий гість був на програмі, один із американців. Мені сподобалась його думка, що він підтвердив дійсно, що є позитивна тенденція, позитивний імідж, але зараз дуже багато засобів масової інформації зараз починають наголошувати на тому, що навіть і засоби масової інформації Російської Федерації, що зараз існує проблематика, наприклад, на територію африканського континенту, і тому зараз Ентоні Блінкен зараз починає свій офіційний візит до Африки, тому що ми знаємо, що Росія намагається якось концентрувати свої сили в африканському регіоні. Але дійсно тема України, вона є
цікавою, але як сказав ще один експертів, Україна для навіть цитуючи, що вона є колючою для американського суспільства. Всі ми пам'ятаємо, що лише нещодавно відбувалося там так званий там кейс імпічменту Трампа, пов'язаний з Байденом, і можливо дана адміністрація, яка пройшла на початку цього року, можливо, ще і український кокус, так званий, серед конгресменів, він, можливо, ще не так вибудувався. Але ми розуміємо, що кейс конкретних конгресменів і сенаторів республіканської партії показує, що республіканська партія продовжує підтримувати Україну і більше підтримувати. Тому що ми знаємо, що за часів Байдена, навіть за часів Трампа, були введені певні санкції проти Північного потоку і проти очільника Північного потоку Матвіса Варніга, які були вже зняті під час ліберального, коли з приходом адміністрації Джозефа Байдена. Але зрештою, просто споглядаючи на ці всі білатеральні відносини, які існують між Україною і Сполученими Штатами Америки, що відбуваються часті візити і керівника Пентагону, і очільників, і навіть Зеленський, це вперше було в історії, що за один місяць, це в вересні місяці, відвідав двічі Вашингтон. Це для очільника України це вперше в історії, що на один місяць двічі побував в Сполучених Штатах Америки. Я думаю, позитивні ці кейси будуть, але, звісно, потрібно, якщо ми отримуємо якусь певну інформацію, не потрібно вчасно доводити до відома це навіть і українців. Це не паніка, це реально буде правильні рішення, тому що інших розвідданих ми від кого можемо отримати. А дійсно Вагнергейт, він зіпсував стосунки і Україна втратила довіру, чи це подолана проблема вже? Ну, ми знаємо конкретно тільки відповідь на це питання Вагнергейту, перепрошую, я можу дати Білінкет. Ми всі чекаємо виходу, коли дійсно цей кейс і коли цей фільм, який Христо Грозєв створив, ми його побачимо. Але це моєї також інсайдерської інформації, яка існує там в Сполучених Штатах Америки, що, можливо, швидким часом цей фільм все-таки буде опублікований. А чому він не опублікований досі? Ну, ми пам'ятаємо Грозєв. Я був присутнім під час онлайн його прес-конференції, який він проводив в Harvard Kennedy School буквально декілька місяців тому. Ми знаємо, що він сам болгарин є, і він проводив це ж він займався дослідженнями, якщо ви пам'ятаєте, про Путіна і про Геленджик. Так. Він був разом з Навальним, хто він такий розслідувач, який, можливо, чогось чекають, а можливо, хтось і дійсно, як я не буду називати прізвища, хтось в українському естеблішменті причетний до того, що цей фільм ще не вийшов. Тобто, на вашу думку, Білінкет не може незалежно вчасно підготувавши як продакшн робити, воно залежить від якихось політичних іще? Ну, ми розуміємо, що дійсно деякі такі фактори, вони залежать від якихось політичних рішень, на жаль. Хоча Білінкет вважається одною з найбільш незалежних груп розслідувачів журналістських у світі. А ми тоді включалися і тому недовго говорили під час вашого візиту до Риму. Ви казали, що Україну згадували, і от якраз в цій студії тоді був ваш колега Андрій Ковальов, який повернувся з Іспанії. Я розумію, з країни різні, Італія, Іспанія, але з одного боку, але дуже схожі взагалі по всьому півдню Європи своїм сприйняттям і дуже позитивним ставленням до Російської Федерації. І я сьогодні дивився по Франції, чим правіші, як не дивно, виборці, тим більше в них схильності любити таких лідерський тип путінський, і там порівнюють гулістів. Гулістів це виходить до 35%, а якщо дуже праві партії, то там до 50%, чи так само на півдні Європи зберігається отаке поблажливе ставлення до Росії і тепле до Путіна. Давайте конкретно як це відбувається навіть в сприйнятті України. На прикладі Італії, я можу вам сказати. Всі ми знаємо, що існує така партія в Італії, яка називається Ліга Норте, Ліга Півночі. Історично так склалося, що Італія, північ і південь, північ більш розвинута економічно, південь він більш відсталий. Ну, це розуміли факти, це економіка говорить, цифри. І Матео Сальвіні, один із таких очільників цієї партії, він завжди активно говорив про те, що вони не проти співпраці і взаємодії з Володимиром Путіним. А Сальвіні в свій час, буквально декілька років тому, був міністром внутрішніх справ Італії.
І Ліга Нордек. Ми пам'ятаємо, як Берлусконі пив вино з Путіним в Криму. І Це був прем'єр-міністр Італії. Так, і тому ми знаємо, що таке місто, як Болонія, активний осередок комуністичної партії Італії, які також поблажливо і позитивно відносяться до Володимира Путіна. І Ломбардія, і та частина Італії, і Пулія, і Умбрія. Я бачу такі, що політичні рухи, на жаль, але вони дійсно вбачають в Володимиру Путіну якогось лідера. Я не знаю, до чого йде. Я не знаю, як саме відбувається географічно, як підтримує частина Іспанії, очільника Російської Федерації, але те, що на Італії, тому що я мав досвід там і стажування, навчання, і цього року був на 6 самітах, я бачу, що, на жаль, така тенденція існує. Але ми знаємо, що є інші політичні сили. І сам Луїджі Ді Майо, міністр закордонних справ Італії, нещодавно, також на початку літа цього року, відвідував Україну. Я сподіваюся, що наші білатеральні стосунки також покращаться. І, зрештою, те, що не відбулося на саміті Великої Двадцятки в Італії, в Римі, сподіваюся, що Україну все ж таки запрошують, як запрошену країну наступного року до Індонезії, на Балі, тому що саме саміт буде відбуватися. Запрошувати Україну? Україна і близько належить економічно до... Там же головний критерій – економіка, да? На самітах 20. Ми знаємо, що... Але є виключення. Я зараз вам розкажу історично, як це існує. Ми знаємо, що сама структура Великої Двадцятки – це 20 країн, 19 плюс Європейський Союз. Але є виключення, наприклад, якщо якась конкретна тема обговорюється і є запрошені країни. Цього року одна з таких запрошених країн була Руанда, до речі. Я, до речі, познайомився із Кігалі з пані радникою прем'єр-міністра і розповів історію про те, що наш навіть Жан Беленюк має коріння, його батько походить з цієї країни, до речі, про що вони не знали. І він перший народний депутат і переможець Олімпійських ігор навіть для Руанди. Це був позитивне. І я навіть про це написав, коли Жан Беленюк отримав золоту медаль в боротьбі. Я написав і привітав також Руанду. Реально, вони опублікували це на своїх сторінках, в новинних сторінках своєї країни. Але я далі хочу... Тобто G20 керує цими країнами так звана тройка. Це англійська назва. Це країна, яка попереднього року була керуючою країною у Великій Двадцятці. Це ми маємо на увазі вже зараз Італію. Минулого року це була Саудівська Аравія. Країна, яка керує Великою Двадцяткою, і наступна країна, яка приймає участь. Тобто вони створюють так звані меморандуми, чи вони підписують так звані комюніке, під час яких користуються вже Великі Двадцятки. Так, це глобальна економіка. Але є виключення. Україна, до речі, один раз пані Маркарову в рамках зустрічі міністрів фінансів і міністрів економіки, коли вона запрошували на цю зустріч. Це було таке виключення. Перший і останній раз, на жаль, для України. Руанду запрошують як успішний випадок подолання після геноциду 94-го року, так? Ми пам'ятаємо геноцид Туці, ви пам'ятаємо, взагалі Африканський регіон, він зараз про те, що Південно-Африканська Республіка є частиною Великої Двадцятки, але зрештою такі країни також запрошуються. Конкретний кейс, як для нього розв'язання, як можливо дійсно зробити так, щоб Україну запросили наступного року Велику Двадцятку, я вже говорив про це і зараз можу ще повторитися, це буде правильним. 1 грудня, коли Індонезія стає очільником офіційно, з боку нашого президента офіційний лист написати з привітанням, що Індонезія стала... Джоджо Відодо, це президент цієї країни. Як зробила цікавим факт, Білий дім, останній свій допис, який стосується Великої Двадцятки, це було вітання про те, що наступного року саміт відбудеться в Індонезії, і Джозеф Байден з Відодо сфотографувалися разом і потисли руки. З точки зору культури, з точки зору дипломатії, взаємовідносин, це буде позитивним кейсом, коли ми вже на початку дамо, що ми зацікавлені в розвитку навіть двосторонніх відносин з Індонезією, тому що останній візит до цієї країни був ще зробленим паном президентом Петро Порошенком в 2015 році, коли він відвідав і Малайзію, і Індонезію, Джакарту. Можливо, тому що у нас мало економічних зв'язків з цими країнами? Можливо, але інколи не тільки від економічних зв'язків залежить лояльність, залежить позитивний імідж. Це і культурна дипломатія, це і дипломатичні зносини. І навіть коли зустрічаються ці країни, я маю на увазі Україну, Індонезію, на якихось рамках якихось міжнародних форматів, самітів, це все позитивні плюси. Повертаючись до України, як вона лунала в Римі зараз? Про що говорила, коли згадувала Україну? Дивіться, перш за все хочу сказати, що зрештою частина України в Римі все ж таки була. Це пані Христина Фріланд, зараз друга особа в Канаді. Після успішних проведення виборів, вона з міністра фінансів стала віце-прем'єр-міністром після Джастіна Трюдо.
І, зрештою, вже як мінімум український кейс активно обговорювався навіть з вуст пані Христини Фріланд, як віце-прем'єр-міністра Канади. Але я, в свою чергу, сам мав нагоду поспілкуватися з Антоніо Гутєрішем, генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй. Стосовно його дуже цікавило питання стосовно вакцинації, як проходить в Україні. Це питання перше, яке він задав. Як він сприймав критику на адресу з боку українського уряду неучасті ООН в Кримській платформі? Чи взагалі реагував на це? Бо у нас критичним було дуже багато висловлювань щодо ООН, і сам Зеленський на Генасамблеї теж досить критично стався. І згадали про це, те, що ООН проігнорувало Кримську платформу. Так, і пам'ятаєте конкретну заяву, що ООН досягло пенсійного віку. Пам'ятаєте, коли Зеленський в своїй... На той час дуже багато хто із засобів масової інформації актив, але ми знаємо, що тоді було поставлено голосування в рамках Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Все ж таки українське питання, ми знаємо, хто Російська Федерація хотіла, щоб з порядку денного обговорення кримського питання було знято, але нічого не вийшло. Тоді, здається, не помиляюсь, тільки 10 країн підтримували ідею Російської Федерації, такі як Зімбабве, Вірменія, Куба, В'єтнам, навіть і Китай. Тобто це було 10 чи 11 країн. І тоді в рамках Генеральної асамблеї не в тижні перших осіб, але обговорювалося конкретний кейс. Але те, що ООН як Організація Об'єднаних Націй не війшла в список 47 країн, які були присутні на Кримській платформі під час Дня Незалежності, це була велика помилка з точки зору цієї великої організації. Гутереш ніяк це не коментує, да? Він взагалі не згадує тему Криму. Він не згадує, в якому плані, дивіться, Антоніо Гутєреш, коли він представник так званої партії, яка в свій час там в Португалії також активно взаємодіяла з Володимиром Путіним, якщо я не помиляюся. Португалія взагалі країна, хоча, до речі, дуже багато українців проживає в цій країні. Але те, якщо що він він, до речі, в своїй промові вже після закінчення саміту Великої Двадцятки він, на жаль, сказав, що він очікував від саміту Великої Двадцятки більш конкретних прийнятих рішень. Він був розчарований. Це конкретна цитата з його інтерв'ю. Тобто всі очікують один від одного чогось більшого, ніж надають. Про двадцятку так часто пишуть, що це місце великих обговорень, які нічим не закінчуються. Не закінчуються, декларації приймаються. І, до речі, конкретний другий кейс, де обговорювали Україну, це було 12 жовтня. Це була екстрена нарада керівників Великої Двадцятки, до речі, де був доєднаний в онлайн-режимі і Джозеф Байден. Путін, звісно, проігнорував цю ситуацію, яка була присвячена проблемі Афганістану. І тоді Україну, щодо цього, я знаю, у мене і також є кулуарні такі розмови, що обговорювалося запрошення України до цього онлайн-формату, тому що Україна на той час була 13-ю країною в світі за кількістю прийнятих біженців з Афганістану. Скажіть, якщо світ еволюцію придумав розподіл праці, як ділять між собою повноваження двадцятка і сімка? Ну, дивіться... Вся сімка входить, в принципі, в двадцятку, але в 20-ті країни, які ціннісно не такі об'єднані з це ми розуміємо, що сімка була плюралістичні такі... певний час вісімкою з Росії, виключили після 2014 року. Ми пам'ятаємо, як активно, коли Росія входила в складу великої G8, коли Росію проголосували і звідти виключили, хоча ви пам'ятаєте, коли саміт був в Біарриці 2019 року, тоді активно адміністрацією Макрона обговорювалося питання, щоб повернути Російську Федерацію у формат вісімки. Але, звісно, цього не сталося. Але дійсно це тоді... Може в тому проблема двадцятки? Тому що ціннісно, там належить Саудівська Аравія, Індонезія, України, скажімо, хтось гібридна демократія, хтось зовсім не демократія. І їхні, окрім грошей, можливості, скажімо, по-різному пишуть 80% ВВП, 60% ВВП. 76, 80, так. Більше половини в будь-якому разі, 2/3 ВВП точно ці країни контролюють. Да? Але ми бачимо, що є неучасть, принаймні особистої участі лідерів Китаю і Росії не було. Я, до речі, на рахунок цього також написав в одній з західних газет свою думку. Дивіться, з точки зору того, що конкретно критикувала Російська Федерація про G7, вона зараз критикує повністю. Як я прослідкував цей момент? Коли був саміт Великої Двадцятки в рамках міністрів закордонних справ в Матері в липні 2021 року,
тоді Китайська Народна Республіка офіційно святкувала 100-річчя з дня створення Китайської комуністичної партії. І чому саме Ван І, це міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки, проігнорував саме цей захід, тому що говорили, що потрібно знаходитися на території Китаю, щоб святкувати День КНР. Так само побачимо, якою так само і не відвідав Лавров саме цей захід. Проігнорував цей захід і Володимир Путін, тому що зараз багато також засобів масової інформації Російської Федерації показує про те, що Велика Двадцятка не є дієвою, вони вже не приймають таких конкретних рішень, хоча Путін до цього часу жодного разу не пропускав саміти Великої Двадцятки. Ми пам'ятаємо, що саме в рамках саміту Великої Двадцятки в 17-му році в Гамбурзі відбулася перша зустріч Дональда Трампа і Володимира Путіна. А звідки раніше? З Брізбена він полетів раніше часу, здається? Це коли в Австралії. Але і офіційна позиція Китайської Народної Республіки, яка була, чому Сі Цзіньпін не відвідав цей саміт, тому що з часів початку коронакризи генеральний секретар Комуністичної партії Китаю жодного разу не покидав територію Китаю. Але побачимо, що буде на саміті ШОС, який буде відбуватися зараз в Узбекистані, в Самарканді. Всі очікують, чи відвідає цей саміт Сі Цзіньпін і таким чином покаже Великій Двадцятці, чи дійсно коронавірус, чи дійсно коронавірус, чи це була політична позиція, тому що ШОС, ми знаємо, Шанхайська, це Китай був одним із тих країн, яка створила саме цю організацію. Тому побачимо. І я спілкувався після виборів в Узбекистані, які зараз відбулись 2 тижні тому. Там також партія любителів цифри 8, партія 80+% переміг керуючий президент цієї республіки. І я ж кажу, я спілкувався з деякими політичними аналітиками цієї країни. Вони кажуть, ні, він буде, Сі Цзіньпін прийде, для нього дуже важливо. Ви кажете про політичних аналітиків китайських, да? Ні, Узбекистан. А є такі, да? Є. Ви знаєте, вони в Варшаві зараз знаходяться. Один зі мною навіть в одній групі, ми в одній програмі. Це люди, які не живуть в Узбекистані? Не живуть, але можуть трішечки більше, ніж говорити про що відбувається в їх країні. А що відбувається в Узбекистані? Ми знаємо, останнім часом син керуючого держави Шавкета Мірзієва. Шавкет Мірзієв, він є мером Ташкенту. Є такі кланові позиції, які відбуваються. Я ж кажу, він отримав на останніх виборах 81% підтримки суспільства. До речі, колись він мені розповідав, що спеціальна служба безпеки Узбекистану наводила жах на всі країни, які були навколо Узбекистану. Зараз вони втратили свою, тому що Іслам Абдуганієвич Карімов, один колишній президент цієї республіки, який покинув цей світ декілька років тому, навіть в самому ж секреті тримали саме факт його смерті, тому що хотіли швидко переформатувати взагалі, як буде далі виглядати сама політична структура і кон'юнктура суспільства в Узбекистані. Ми знаємо, що дочку Іслама Абдуганієвича Карімова, вона знаходиться у ув'язненій в'язниці, і всі її закордонні рахунки заблоковані, і нерухомість також. Тому якоїсь це загальновідомі якісь факти. Відомі, так. Я просто в чому наводжу, що реально і конкретного зараз дуже відбувається сфера розвитку IT-технологій. До речі, цікавляться Unit City, узбекський міністр цифрової трансформації, співпраця з Unit City. Це реальний кейс, який він запитував. Активно співпрацюють в цьому форматі, розвивають сферу IT-технологій в Узбекистані. На це дуже багато коштів. Ми знаємо, що російські лідери, які узбекського походження, дуже багато фінансових вливань зараз в цю країну. Російські лідери, ви про Алішера Усманова? Про Алішера Усманова. До речі, під час коли коронавірус почався, він навіть не покидав територію Узбекистану, він знаходився в Узбекистані весь час. Дуже багато жителів цієї країни позитивно оцінюють його вклад в боротьбі з коронавірусом і за ці маски, за те, що він допомагав країні. Ось так. Тому Узбекистан ліричний відступ. А наші розмови про сприйняття, от разом з тим, сприйняття України в Римі, яке? Що Україна для Італії і для Південної Європи? Це дуже важливо. Вже Франція, Іспанія, Італія, вони впливові країни європейські. І ми
Ну, до певного часу ми думали, що все ж таки, що для нас прихильна Центральна і Північна Європа. Зараз бачимо, що і тут не завжди співпадають погляди у нас спільні з Україною. Але з Південною взагалі все було важко, здається, за сприйняттям України. Ми навіть можна було оцінювати по виступах лідерів на Кримській платформі. Ці країни майже не згадували поняття російська агресія, тобто Росія агресор. Іноді виявляється дивним, що вони консенсусно продовжують раз на півроку санкції проти Росії. Ну, це як вже приклад, вже звикли, що кожні півроку. Але дійсно, ми не можемо. Я не чув особисто якихось конкретних кейсів чи конкретних виступів очільників цих країн, які засуджували російську агресію саме в останні роки. Тому що ми розуміємо, що зараз економічна ситуація, яка відбувається, економіка вийшла на перший план, на жаль. Обговорюють тиск енергетичної Росії? Чи це питання не порушувалося з цим невистачанням газу і з цінами на газ, які стало актуальним не тільки для України, а й для всієї Європи? Ви розумієте, те, що зараз відбувається в Російській Федерації, яким чином веде цю акт гібридної нової війни, яку сам Путін і придумав проти всього світу. Зрештою, кожна країна намагається менше засуджувати якісь акти агресії Російської Федерації, щоб в них не було проблеми. Ми ж пам'ятаємо тоді, коли як Захарова і як Пісков тоді заявляв, що після саміту Кримської платформи, що ті країни, які вийшли в склад, ці 47 країн, які в склад Кримської платформи, Російська Федерація буде відповісти і буде конкретно викликати цих послів до себе на перемовини в Кремль. Та я не знаю, чи дійсно було так, але активно засуджували. Тобто це заділо як мінімум Російську Федерацію. Якщо в Європі досі зберігається ця думка не увіщувати, не дратувати диктатора, тоді, в принципі, Путін робить все правильно з міграційною кризою. Тобто, сьогодні лунали оцінки в тій студії, що це схиляння Росії і Європи до перемовин, зокрема міграційна криза. Тому, на вашу думку, європейці від таких шантажів, вони стануть згуртованіші і міцніші, чи вони будуть йти на поступки? Як мінімум, вже я бачу згуртованість в тому, що сьогодні Міністерство оборони з Великої Британії відправило свої війська і декілька на територію кордону. Буквально годину тому повідомили в Твіттері, британські війська зараз дислокувалася частина на території білоруського польського кордону. Ми бачимо. В Британії особливо ніхто ніколи не сумнівався. Вона і як партнер по НАТО, і як частина партнер Сполучених Штатів завжди дуже послідовна в антиросійській позиції. А скоріш цікава континентальна Європа. 4 статтю Альянсу НАТО. Цікавіша позиція великих країн континентальної Європи. Ну, ми знаємо, ви маєте на увазі Німеччину і Францію. І Францію. Ми знаємо останні події, які відбувалися, і вже на останніх своїх днях своєї каденції пані Ангела Меркель говорила про те, що зараз з'явився так званий третій шлях міграції. Колись був він Лампедуза, Сіракуза, Італія, Греція. Зараз так званий польський шлях мігрантів. Було зареєстровано близько 8 тисяч незаконного потрапляння на територію Німеччини саме польським шляхом офіційної позиції. Тому Німеччина занепокоєна таким розвитком подій, але зрештою... Це все одно не міняє її позиції про те, що з Росією потрібен особистий діалог. Абсолютно. І, на жаль, не знаю, яким чином зараз будуть відбуватися активні події в Федеративній Республіці Німеччина трансформації, тому що 12 грудня вже не за горами. Олаф Шольц вже готовий приступити до своїх, як то кажуть, повноважень. Яким чином буде відбуватися його зовнішня політика, ми також не до кінця впевнені, чи можливо буде його МЗС лідера... буде віддано зеленим, чи вони залишать соціал-демократів? От мені цікаво. За традицію вони віддавали завжди другі партії в коаліції. Так, але відомства, і побачимо, хто стане міністром закордонних справ. Це буде дуже важливо. Але зрештою, навіть якщо міністр закордонних справ буде від партії зелених, все одно, я думаю, диктувати буде СНДП всю політику, яка буде з точки зору зовнішньої політики. Мене більш занепокоює ситуація так званого вчителя, пана Шольца, Герхарда Шрёдера, яку саме він буде, яким чином він буде радити, як далі розвиватися в двостороннім відносинам, білатеральному партнерству між Німеччиною та Російською Федерацією. Це занепокоює. Ви думаєте, досі він зберігає вплив на майбутнього канцлера?
Ви бачили ще світлини, коли Олаф Шольц було таке довге кучеряве волосся, і він завжди послідовно. Він просто знає, хто його привів до політики. Я думаю, так. Я не знаю, яким чином він буде продовжувати свою тенденцію. З Шольцом я спілкувався останній крайній раз на саміті Великої Двадцятки в Венеції. Тоді якраз він був як міністр фінансів, і мені цікава була позиція. На жаль, він не відповів на те питання, яке мене цікавило стосовно України. Але він все одно, пам'ятаєте, можливо, його інтерв'ю, його політичні, якщо, наприклад, Північний потік Російська Федерація буде використовувати як акт так званої гібридної економічної війни проти України, то Німеччина буде одна із перших, хто буде застосовувати санкції проти Російської Федерації. Це реальне бойове слово. Ну і на останню частину залишимо все ж таки вашу улюблену Польщу. Якщо нам тут здавалося, хоча б Східна Європа, або вони не люблять Схід, вони вважають Центральну Європу і Балтія, це країни найбільш прихильніші по українській позиції, але всередині польського політикуму і суспільства теж багато антиукраїнської риторики. Да? І якби антиукраїнська це завжди це те, що і не треба іноді бути проросійськими. Да? Можна бути антиукраїнськими, і цього достатньо, щоб на догоду Росії робити певні кроки. Що антиукраїнського в Польщі? Ну, дивіться, перш за все, ми знаємо, що така трансформація, яка відбулася декілька років тому, і коли до влади прийшла «Право і справедливість» партія, це така більш консервативна партія. Понад 10 років воно? Ні, з 2015 року, з жовтня, 6 років. Хіба? Так, до цього була громадянська платформа, коли був Броніслав Комаровський, президент Польщі. Так, а коли був покійний Качинський президент? Це 10 квітня 2011 року. Якщо звернутися до того історичного минулого, ми пам'ятаємо, що тоді були президентські вибори після Смоленської трагедії, і приймав участь саме в виборах президентських на той час Ярослав Качинський та Броніслав Комаровський. І тоді рідний брат Леха Качинського програв в другому турі Броніславу Комаровському в президентські вибори. І тоді до влади прийшла громадянська платформа. І саме тоді з поста прем'єр-міністра Дональда Туска було запрошено до Брюсселю. І тоді Польща, більш така тенденція, коли польська політика більш трактувалася з точки зору всього європейського. І ми знаємо, що громадянська платформа зараз знаходиться в так званій опозиції до діючої польської влади. Чому так звані? Вона в опозиції? В опозиції, тому що також всі опозиції, зараз це вже не громадянська платформа, це коаліція, громадянська коаліція обивательська, і ми знаємо, що Дональд Туск повернувся на політичну арену. Він зараз знову став очільником громадянської платформи. Перед загрозою антиєвропейських ухилів панівної партії, здається. Ну так, Європейська народна партія. Минулого місяця була зустріч в Брюсселі, і всі країни, які є представники цих партій, зустрічалися на такій звану сесію. І Туск там був. Але скажу, в чому проблематика взагалі існує діючою? Проблема в тому, що якщо партія «Право і справедливість» все так далі буде продовжуватися, звертатися до історичного минулого і робити акценти на проблематику, яку вони вважають була з Україною колись, то ніяких гарних політичних рішень для України ця партія не зможе принести. Всі пам'ятаємо, що з жовтня 2015 року активно почав активізуватися кейс Волині. На мою думку, потрібно цим політикам займатися і побудувати нашу співпрацю в майбутньому. А минулим нехай займаються історики. Тому моєю такою думкою було б ідеально створити якусь таку спільну інституцію, яка буде займатися вивченням україно-польської спільної історії. І тоді ми видамо цю нішу спеціалістам. А якщо будуть такі, як міністр внутрішніх справ Камінський на своєму прес-інтерв'ю давав нещодавно стосовно так званого будівництва муру на території Білорусі, між територією Республікою Польща. Щось так кшталт мексиканського муру Трампа, да? Ви розумієте, проблема в тому, що це поділ на світ на кращий і гірший. Це вже такий плюралізм. Проблематика в чому? Згадати мур Марокко із Іспанією, мур між Палестиною та Ізраїлем. Ми бачимо, яка країна в цьому плані краще розвивається, яка гірше. Це немов таке розмеження, як апартеїд, такий був навіть, це проблема. Мур, він не дасть тих позитивних тих результатів, які вважає партія «Право і справедливість». Але це все сприймається, суспільство сприймається, воно все більше і більше починає там згуртуватися навколо консервативних цих цінностей, чи все ж таки можемо спостерігати, ну принаймні,
те, що я аматорськи знаю, от є перемога в Чехії коаліції такої праволіберальної коаліції над популістським урядом Бабіша. Да? Хоча він зайняв, є спроба зараз таку коаліцію велику створити в Угорщині навколо мера Будапешту. І, здається, така спроба була і в Польщі навколо мера Варшави. Вона була невдалою. Ми знаємо, що мер Варшави у 2020 році вийшов в другий тур. Хоча він почав кампанію свою виборчу десь тільки в травні місяці. Громадянська платформа вирішила його зробити кандидатом. Він не дуже багато програв діючому президенту. Ну він залишається зараз президентом міста. Про суспільство важливо сприйняття суспільства і тенденція, куди вона стає, в тому числі, я не кажу, що Україна в центрі всесвіту, але в тому числі антиукраїнською. Чи все ж таки ні, бо зважаючи на 1 мільйон 600 тисяч українців в Польщі. Дивіться, я ж хочу продовжувати саме заяву Камінської. Коли в нього запитали продовження, тобто він сказав, що ми не будемо обмежуватися лише муром з Білоруссю. Ми також плануємо побудувати мур з Україною і з Російською Федерацією, я маю на увазі Калінінградську область. І вже на такі закиди потрібно реагувати нашим відомствам закордонним. І, можливо, ми розуміємо, що зараз дуже активно активізується і Люблінський трикутник, і різні формати міжнародної співпраці між нашими країнами, але потрібно реагувати. Знаєте, кейс мігрантів дуже невигідний провладній партії, невигідній владі, яка зараз є в Польщі. Чому? Тому що електорат, як тільки факт того, що Польща прийме якусь частину мігрантів, це буде негативно сприйнято урядом Польщі. Ми пам'ятаємо, коли право справедливість прийшло, не було жодного такого позитивного кейсу, де під час того, коли були біженці з Сирії, Польща прийняла якусь частину біженців, хоча кожна європейська країна повинна була це зробити. І навіть кейс вам скажу, який мало де відомий і який я отримав від одних із працівників міністра закордонних справ, це колишній дипломат Республіки Польща, коли військовий контингент НАТО польський полишав в травні місяці Афганістан, він з собою забрав близько 1200 афганців до Польщі. Це афганці були, які допомагали військам польським, натівським в перекладі, це і лікарі, це спеціалісти, військові, але в жодних засобах масової інформації цей кейс Польщі він не був змальований. Тому що якщо б це було десь в засобах масової інформації поширено, чи навіть в провладному телебаченні, цей би факт вплинув на те, що підтримка електорату з діючої партії вона зменшилась. І тому зараз, я ще раз повторюю, коли в польському суспільстві запитують, кому ви найбільше довіряєте, є статистичні дані, які займаються цим. Як ви думаєте, на вашу думку, кому найбільше є підтримка чи довіра взагалі поляків, на вашу думку? Як ви вважаєте, кому найбільше довіряють? Кому? Дивіться, і це навіть не президент. Тому що зараз вперше в історії, там за останні часи, в президента більше негативний рейтинг, ніж позитивний. Там, здається, на 1 чи 2%. Це навіть не костел, тобто ми знаємо, що завжди церква, тобто костел, релігія для поляків. Зараз це прикордонники, стража гранічна. Тому що, на думку поляків, зараз на них найважливіша місія – це захищати польський кордон. І тому зараз така є політика мурем за польським мундурем. Тобто головна така ідея, яка зараз промується на провладних телеканалах Польщі – це підтримка і захист прикордонників, і підтримка, захист територіальної цілісності Польщі. Тобто Польщі мігранти, без мігрантів її економіка не виживе, зокрема без українських, але про це говорити вголос не можна, тому це як подружня зрада. Дуже хочеться, але щоб було б тихо, ніхто не сказав про це. І тому що якщо це тільки це з'являється десь в інформаційному просторі, рівень підтримки діючої партії зменшується. Микола Волківський, депутат, кажу, експерт, політолог міжнародний. Поговорили про все трошки, час минув. Це був останній Бугуль на сьогодні. Зустрінемося вже наступного тижня. Дякую.